Шановні випускники, дійсно поздоровайтесь з цим святом. Для вас це свято. Ви всі офіцери, всі лейтенанти поліції, отримали вищу юридичну освіту. Будете працювати по цьому напрямку. Ми даємо вам можливість працювати, тому надіємося, сподіваємося, що ви дійсно будете працювати там, звідкіля призивалися, і там, де у вас є побажання. Саме основне – це суворе дотримання законності, це суворе дотримання засобів особистої безпеки, це допомога суспільству, допомога громадянам, які будуть до вас звертатися, якісно розглядати ті матеріали, які у вас є в провадженні. Ви маєте юридичну освіту за якийсь там короткий термін, за місяць-півтора, нормативну базу, яка регламентує діяльність управління превентивної діяльності, ви вивчите відповідні заліки, якщо необхідно будете складати. У нас останнім часом ми приділяємо дуже велику увагу професійній підготовці. Закон України про національну поліцію налічує 105 статей, але основні статті – це 46-та, які повинні знати, це 31-ша стаття – це 11 превентивних заходів, які ви повинні знати. Я пропоную вам те, що необхідно в плані теорії, вивчати потрібно і вам, і мені, і всім. Це повинен знати кожен працівник поліції. Не зная теорії, неможливо на практиці себе реалізувати. Крім того, що ви вивчали в вищому учбовому закладі, я ще кажу, якщо це лінія карного розшуку, то є відповідні документи, є правоустанавливчі документи, регламентуючи діяльність кримінального блоку. По лінії превентивної діяльності дуже багато документів, які регламентують діяльність превентивної діяльності. Ну, у вас зараз тут буде і з блоку громадської безпеки, і забезпечення безпеки дорожнього руху. Ви повинні знати, за що, відносно кого, які адмінматеріали складаються, якщо це адмінматеріал. Як збирається первічний матеріал? Якщо ви в складі слідчо-оперативної групи виїздили на місце скоєння злочину, ви повинні знати, які ваші дії, що ви повинні робити. Як кажуть, буде теорія. Якщо будете знати теорію, практика завжди буде. Ну, вам наснаги, вдачі, хай вам щастить. Вітаю вас з прибуттям до головного управління Національної поліції Черкаської області. Весь сьогоднішнього дня наші працівники, ми сьогодні напишемо, всі ви напишете рапорта на вакантні посади. Займемося процедурою призначення, пройдете військову лікарську комісію, здасте необхідні заліки і будете призначені на посади, штатні посади головного управління Національної поліції Черкаської області. Тобто сьогоднішнього дня ви вже будете нашими працівниками. Хотів би звернути на деякі нюанси нашої подальшої з вами співпраці. Перш за все, ви маєте сьогодні обов'язково визначитися з запропонованими посадами. Вам буде запропоновано декілька вакантних посад, тому що у нас дійсно, як начальник головного управління сказав, що у нас достатньо велика кількість на сьогоднішній день вакантних посад, і є з чого вибирати вам. Але спеціалізація буде лише одна – це те, що ви навчалися, громадська безпека. Скоріше за все, це будуть посади, пов'язані з сектором реагування патрульної поліції, дільничних інспекторів, можливо, ювенальної превенції. Після того, як ви напишете рапорта, кожен з вас отримує направлення на військову лікарську комісію. Ви зобов'язані пройти військову лікарську комісію. Я бажав би, щоб ви її пройшли днів за 5, не затягували. І вже завтрашнього дня вже були на проходженні самої комісії. Також ви будете проходити психологічне обстеження у нас в відділі психологічного забезпечення, управління кадрового забезпечення. Кожен з вас пройде співбесіду і також кожен пройде з вами психологічне обстеження. Також після написання рапорта ви будете зобов'язані пройти попередні співбесіди з безпосередніми керівниками, які керуватимуть вами і з яких підрозділів ви працюватимете, потім з начальниками районних відділів чи відділів поліції і з керівником галузевої служби апарату ГУНП. Тому ви молоді лейтенанти, ви тільки прибули, ви тільки все починається у вас, тільки-тільки все починається. Починати потрібно з того, що сказав начальник головного управління. Це з самопідготовки та навчання. Поліцейський повинен знати закон України про національну поліцію та ті нормативні документи, визначені Міністерством внутрішніх справ та Національної поліції, які регламентує безпосередньо його діяльність. Тільки в такому випадку він може повноцінно працювати і служити надалі.